Гостем з нами на зв'язку Костянтин Грищенко, екс-міністр закордонних справ України, дипломат. Пане Костянтине, я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Отже, зі Штайнмайером у нас була така ситуація, що нібито його тут запрошували, не запросили, точніше, він не приїхав до Києва. Тепер кажуть про те, що буде цей візит, і Шольца чекаємо також, і повертається посольство. Про що це може казати? Налагоджуються у нас зараз діалоги із Німеччиною чи що? Я думаю, що це демонстрація дещо більшого, ніж просто відновлення діалогу. Це його відновлення на зовсім іншому рівні, оскільки до цього, до початку війни, Німеччина була одна з найбільш скептичних країн щодо і наших перспектив членства в Європейському Союзі, і інтеграції в НАТО. І по великому рахунку вони були надмірно зорієнтовані на відносини і розвиток відносин з Росією. Сьогодні Україна знаходиться в центрі уваги всієї європейської спільноти, що дуже важливо, також користується підтримкою серед німецьких виборців. Все це разом, особливо після тих звірств, з якими весь світ побачив після Бучі, і щоденно може бачити, що відбувається в Маріуполі, я думаю, що такого роду новий рівень відносин, він просто відповідає і інтересам самої Німеччини, і просто той необхідності, якою нав'язала Росія нам всім. Відтак, я переконаний, що такі візити відбудуться ближчим часом. Також про повернення німецького посольства повідомлялося, аби підтримати Україну, надзвичайний повноважний посол ФРН в Україні Анка Фельдгаузен також записала відеозвернення. Давайте також разом його подивимося і теж про це поговоримо. Світу, ну, тільки я і мої колеги, дипломати, що ми віримо в перемогу України в ці жахливі війни. Щоб ми впевнені, що ми можемо тут працювати знову. Наступні кроки будуть, це буде організація роботи в посольстві. Я тут з маленькою командою зараз. І потім я хочу зустрітися з усіма членами політичного керівництва країни, тому що, ви знаєте, в таких дуже стресових часах треба говорити безпосередньо, один на один, і не через телефон або WebEx. Отже, пане Костянтине, оце повернення посольства до Києва, це, я так розумію, перший крок у тих процесах, про які ви говорили? Ну, абсолютно. Посольство необхідне хоча б для того, щоб теж з німецької сторони організовувати візити, а після цього виконувати ті домовленості або сприяти виконанню тим домовленостям, які будуть досягнути в їх ході. Це також робота не тільки з урядовими структурами, але і з широким загалом громадян, з громадськими організаціями, з усіми тими, хто сьогодні визначає майбутнє України. У нас є з боку Німеччини в Києві дуже ефективний посол, людина, яка вже не перший раз працює в цій установі, вона має величезний досвід і користується величезною повагою в Берліні. Відтак, я думаю, що у нас є всі підстави вважати, що на всіх рівнях і президента, і канцлера, Міністерство закордонних справ, парламента, ну і, звичайно, посольство, ми маємо потужну групу тих однодумців, які, якщо навіть і мають певні розбіжності по тактиці, але стратегічно розуміють важливість України. Відтак, відносини з Німеччиною будуть важливим стрижнем наших реалізації наших європейських перспектив. Так, і це теж дуже важливо і дуже оптимістично. А от цей візит і Шольца, і Штайнмайера, він також, наскільки він, що він означатиме, що може підніматися під час таких зустрічей, який може бути порядок денний, чи це такий символічний візит, чи не з пустими руками, їх можна чекати? Ну, я думаю, всі вже наші закордонні партнери
зрозуміли, що їхати до Києва і зустрічатися з українським президентом означає звітувати про те, що вони практично готові дати нашій державі для того, щоб відбивати російську агресію. Відтак, просто приїхати і продемонструвати солідарність – це вже, скоріше, стандарти минулого. Я думаю, що будуть обговорені конкретні питання постачання більш серйозних типів озброєнь, буде обговорення тих ще не вирішених проблем, які в цьому плані існують. Важливим напрямком буде, я переконаний, також надання макроекономічної, суто економічної допомоги в відновленні, в тому числі, і тих регіонів, які постраждали від російських бомбардувань, від інших їх акцій в рамках окупації тимчасової. Так що коло величезне. Ну і серед всього іншого можу назвати ще додатково дві конкретні теми, які, я думаю, необхідно буде обговорювати, і навряд чи будуть вони проігноровані. Це питання допомоги Україні в забезпеченні пальним і питання про нові шляхи для експорту українських зернових. Це те, що має цікавити не тільки українців і не тільки Європу, а в тому, що стосується продовольства, це глобальна проблема і глобальний виклик. Відтак, такі країни потужні, як Німеччина, звичайно, зацікавлені в тому, щоб їх вирішувати, і буде, я думаю, запропоновано те, що може надати в якості допомоги Німеччина в цих конкретних сферах. Так, а от загалом підтримка Німеччини, що це значить для нас? Величезна країна, дуже сильна, не, скажімо так, це дуже така складова рушійна була у Європейському Союзі і є. От для нас є їхня підтримка, яку вагу має? Ну, величезну вагу, оскільки після того, як Британія вийшла з Євросоюзу, дві основні країни визначають порядок денний. Ну, інші теж мають свій внесок, але все ж таки, враховуючи значення Німеччини як економічної потуги, Франції як мілітарної потуги, та й в багатьох інших також сферах, саме ці дві країни відіграють найбільш потужну роль. Як я вже зазначав, якщо Німеччина раніше була доволі скептична до багатьох питань, які турбували нашу державу до початку цієї війни, до початку цього етапу цієї війни, прямого вторгнення, то тепер ми маємо уряд, маємо парламент, який стоїть на боці України, і це дозволяє нам розраховувати на пришвидшення вирішення питання про надання плану нашого приєднання до Європейського Союзу, і це означатиме також і надання відповідної матеріальної, фіскальної, тобто фінансової підтримки для виконання тих завдань, які будуть стояти в рамках виконання такої програми. Так, зрозуміло, це все дуже важливо. Ще про один візит такий хотілося б поговорити. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте виступив перед депутатами Верховної Ради, хоч виступ цей відбувався у форматі відеозвернення. Рютте став, до речі, другим світовим лідером, який виголосив промову в Верховній Раді. Першим був прем'єр Британії Борис Джонсон. У своїй промові прем'єр-міністр говорив про безжальну, несправедливу та нищівну російську агресію, засновану на брехні. А далі цитую, це як битва між Давидом і Голіафом, і ми всі знаємо, хто її виграв. Він також запевнив парламент, що Україна може і надалі покладатися на військову допомогу Нідерландів. До цього часу Нідерланди надавали протитанкові озброєння. Незабаром в Україну також надійдуть і броньовані гаубиці. Ось такі новини. Ну, Марка Рютте ми ще пам'ятаємо з тих часів, коли була у нас угода про асоціацію, коли ми безвіз здобували і готувалися до нього. Тоді трошки інша у нього була позиція. От чому зараз він став фактично таким другим великим політиком європейським, який мав виступ перед парламентом українським? І на яких позиціях зараз Нідерланди? Я думаю, все, що я сказав про Німеччину, повною мірою відноситься і до Нідерландів. У нас взагалі зараз практично всі держави-члени Європейського Союзу стоять на боці України, і хто як може,
допомагає, в тому числі і в суто військовій сфері. Навіть ті, хто раніше орієнтувались на розвиток відносин Євросоюзу з Півднем, з Африкою, з іншими державами поза європейського континенту. У нас єдина держава, яка насправді є гальмом в усіх сферах, це Угорщина, але це окреме питання, і там, на жаль, навряд чи ми можемо зрушити цю ситуацію дуже швидко. Але, тим не менш, бути ізольованим доволі неприємна ситуація для будь-якої держави, і тиск з боку всіх інших держав-членів на Угорщину, в тому числі і з боку Нідерландів, буде посилюватись, тому що різниця в підходах, в сприйнятті тих цінностей, на яких побудована Європа, дуже чітко відслідковується в ставленні до України. А щодо Нідерландів, там є колосальний потенціал у майбутньому, крім озброєнь, те, що нам зараз дуже-дуже потрібно. Це країна, яка має широченний досвід в регулюванні водних ресурсів. Для нас це принципове питання з огляду і на те, що відбувається на півдні, і з огляду на кліматичні зміни, і з огляду на той потенціал, який має Україна для того, щоб готувати світ. Так що це тільки невеличка, але дуже важлива теж частина того спектру співпраці, яку ми маємо і будемо розвивати з Нідерландами. Я вже не кажу про фінансовий хаб, про те, що це великі ворота для імпорту безлічі різних товарів, включаючи і нафти, до Європи. Тобто Нідерланди для нас теж принциповий партнер, і те, що зараз прем'єр виступає з такими тезами перед українськими парламентарями, це якраз свідчення того, що зрушення є кардинальними і тривалими. І ще про дві країни хотілося поговорити з Європейського Союзу. Наші друзі Польща та Словаччина, вони зараз їздять і відвідують лідери цих країн, лідерів інших країн, які скептично налаштовані щодо членства України в ЄС. А зокрема, ось такі лобісти фактично наших інтересів працюють для надання Україні статусу кандидата на вступ до ЄС. Президентка Словаччини вважає, цитую, що для майбутнього Європи важливо, щоб ми говорили про майбутній статус України. Це автоматично не означає повноправного членства, але ми вважаємо надання статусу кандидата природнім жестом у складній ситуації, в якій зараз перебуває Україна. А своєю чергою Анджей Дуда наголосив, що Україна захищає не лише себе, а й Європу від амбіцій та імперських дій сучасної Росії. Для цього потрібен сигнал солідарності. Тобто, говорять дуже багато зараз про те, що має бути влітку, саме Україна може претендувати на статус кандидата у члени ЄС. Я так розумію, що є країни, які проти, окрім Угорщини, яку вже ви назвали, чи є хтось іще. І от така робота наших партнерів, наших друзів, наскільки може зараз цій ситуації нашого от такого статусу набуття посприяти? Я думаю, що дуже важливо, коли ми маємо друзів всередині Європейського Союзу, які можуть надавати серйозні аргументи своїм колегам щодо майбутнього нашої держави і надавати предметні аргументи. Ну, візьмемо, скажімо, що заважало тій же Франції раніше підтримувати Україну в її прагненнях до Європи. Це було відчуття, що Україна буде конкурентом Франції на ринку агропродукції. Але сьогодні її стати на шлях повноправного членства, це відповідає тим реаліям і тим настроям в більшості держав-членів Європейського Союзу, тому у нас є всі шанси подолати цей бар'єр. Це ми поки що говоримо, так розумію, про статус кандидата у члени, а про членство повноправне ми можемо говорити зараз? Знаєте, як казала моя бабуся, знаєте, треба спочатку злізти, а потім уже скакати, називається. Тому що давайте не забігати наперед. Звичайно, що для того, щоб бути членом, треба відповідати багатьом критеріям. І звичайно, що коли ми завершимо перемогою війну, то треба буде вже не просто на емоціях доводити свою належність до європейської спільноти, але і аргументувати це тими глибокими реформами, боротьбою з корупцією, усталеною демократією,
забезпеченням свободи слова і багато чого іншого, що нам не оминути. Тому від нас в основному буде тоді залежати, наскільки швидко ми зможемо пройти шлях від кандидата до члена. Але сам статус кандидата у члени дозволяє отримувати системну, практично постійну допомогу у вирішенні тих проблем, від яких залежить наш вступ до Європейського Союзу повноцінно. Так, є над чим попрацювати. І ще про одну країну хотілося б поговорити, про Китай. Сі Цзіньпін сказав Макрону, що поважає територіальну цілісність України. Це у телефонній розмові було із президентом Франції. Також там китайський лідер наголосив на необхідності невідкладно досягнути режиму припинення вогню. Глави двох держав погодилися з необхідністю надання гуманітарної підтримки населенню України. Про це повідомляє сайт президента Франції. Також Макрон у своєму твіттері повідомив, що війна в Україні може спричинити глобальну продовольчу кризу, на чому дуже багато експертів також наголошують. Ну тут з позицією Китаю теж не зовсім нам завжди зрозуміло, на яких вони стоять позиціях. Ось така заява пролунала, кажуть, достатньо оптимістично. Якось можна тепер сказати, все-таки Китай, він буде якось нам допомагати, чи він визначився зі своєю позицією? Ну, я думаю, особисто моя думка полягає в тому, що навряд чи Китай зацікавлений в тому, щоб активно брати участь у вирішенні тих проблем, з якими стикнулася Європа в результаті нападу Росії на Україну. І для Китаю традиційно і до сих пір все ж таки пріоритет є проблеми, які виникають в азійському регіоні. У них є проблема Тайваня, є суперечка з Індією, є багато того, що займає у них час. І тут, я думаю, що можна розраховувати на гуманітарну допомогу, але очікувати, що Китай буде активно залучатись до політичного врегулювання, до максимального тиску на Росію, ну, було б дуже оптимістично, хотілося б в це вірити. Хоча насправді це було б в інтересах Китайської Народної Республіки, оскільки якщо буде глобальна продовольча криза, то Китай буде одна з тих держав, яка буде від цього серйозно потерпати. Китайці вже не ті 40 років тому, хто був задоволений чашкою риса. Тепер це країна зовсім з іншими потребами, і навряд чи керівництво Китаю хотіло би зменшення рівня прожиткового рівня в цій державі. Потрібна стабільність. Але, звичайно, там треба працювати. І треба працювати не тільки нашим партнерам, треба працювати самій Україні. А от ці заяви Сі Цзіньпіня про повагу територіальної цілісності і про припинення бойових дій, чи це можна, якщо з іншого боку подивитися, чи якось це говорить про їхні стосунки вже з Росією? Бо так видавалося ще на початку цієї війни повномасштабної, що Путін якось розраховував на певну підтримку з боку Пекіну. Ну, нам треба тут дивитись на те, що робиться практично. Так, заяви Китаю є в принципі позитивними, оскільки вони просто відбивають їх постійну позицію щодо необхідності поваги суверенітету, територіальної цілісності держав. В даному випадку вони просто не роблять виключення для ситуації з Україною. Це очевидний факт, що на нас напали, що була агресія, що вона продовжується, що її треба припиняти. Тут більше питання в тому, наскільки уряд Китаю буде скеровувати китайські компанії дотримувати санкцій, які були накладені Євросоюзом і Сполученими Штатами. І тут теж є зацікавленість певна китайського керівництва, оскільки якщо ці компанії не будуть дотримуватись такого режиму санкційного, то проти цих компаній можуть бути запроваджені вторинні санкції. Це знову ж таки може серйозно позначитись на самій китайській економіці. Тому я вважаю, що в цілому ми можемо спостерігати ближчим часом дрейф або, скажімо, рух Китаю у напрямку більш активної позиції. Просто вона не буде такою ж активною, як, скажімо, США чи європейські держави. Але, з іншого боку, вага Китаю величезна в світовій політиці і економіці. Тому навіть невеликий сув у нашому напрямку підтримки України буде надзвичайно важливо.
І знаєте, ще дуже багато говорять зараз про якісь авторитети, так, про світових лідерів, які могли б теоретично якось хоча б вплинути на Путіна. Дуже багато до нього питань. Там Маріуполь окремо зараз стоїть такою проблемою, намагаються зараз вирішити з евакуацією людей. Звідти питання. От Папа Римський хоче зателефонувати також Путіна. Оцей Цзіньпінь, він наскільки також для Путіна авторитет такий світовий може бути? Ну, лідер Китаю, звичайно, величезний авторитет, але знову ж таки я повертаюся до того, що Китай традиційно дуже рідко використовує свою вагу за межами свого регіону, політичну вагу. А що стосується Папи Римського, то я думаю, що це великий моральний авторитет, і його звернення може, мабуть, вплинути на будь-яку раціональну людину. Чи в даному випадку цей вплив буде на Путіна, ну, кожен може думати про це, виходячи з того, що бачив до останнього часу. Але можна на це сподіватися, оскільки в кінцевому рахунку такий жест, хоч якимось чином, хоч на дрібничку, міг би не те, щоб покращити, але хоч не далі погіршувати ставлення до Росії в багатьох людей по всьому світу. Будемо на це сподіватися. Так, дякую вам, пане Костянтине, за те, що знайшли час до нас долучитися. Костянтин Грищенко з нами був на зв'язку. Ми йдемо далі про Маріуполь.